Отже, пожежі на нафтобазі в Козачій бухті тимчасово окупованого Севастополя надано четвертий рівень складності за п'ятибальною шкалою. Горіти буде ще кілька годин, принаймні про це в Телеграм повідомив Розважаєв. Це та людина, яка називає себе губернатором Севастополя, підконтрольна окупантам, зрозуміло. Нагадаю, що спалахнуло зранку, заявив цей же Розважаєв, що це причетна до цього атака безпілотників. Ми, звісно, звернулися до повітряних сил Збройних сил України. Поки що там цю ситуацію не коментують, тому ми розбираємо по фактам, що відомо на тепер. Отже, наш кореспондент Руслан Халапов з'ясовував все, що відомо про цю пожежу, все, що з'являється в публічному просторі. Руслан, отже, які оновлення, які подробиці знаємо на тепер щодо пожежі в тимчасово окупованому Криму? Так, добрий день. Власне, намагався максимально промоніторити весь кримський сегмент соцмереж, телеграм-каналів, окупаційні, в тому числі ЗМІ, скажімо так, і телеграм-канали, вказують, що перед вибухом було, перед точніше займанням, було чутно два вибухи, що деякі місцеві мешканці бачили безпілотні літальні апарати. Поки що окупаційний губернатор Севастополя заявляє, що жертв та травмованих внаслідок цієї пожежі, цього займання немає. І в дирекції з розвідки дорожньо-транспортної інфраструктури окупованого міста повідомляють, що морський пасажирський транспорт Севастополя продовжує працювати попри займання резервуара з паливом. Але, власне, хотів би зауважити, що знайшов інформацію від Максима Майорова. Це представник Центру стратегічних комунікацій інформаційної безпеки, кримчанин, севастополець. Він неодноразово вивчав власне інфраструктуру Севастополя. І він зауважив наступну інформацію, що поблизу нафтобази розташовані власні піскові доріжки зі шпальтами. Руслане, попрошу повторити, бо розташоване, і ми не почули, що розташоване. Була трошки проблема зі зв'язком. Так, так. Біля цієї нафтобази, за уточненням Максима Майорова, розташовані сліпи для десантних кораблів. Ага. Тобто оці пускові доріжки зі шпальтами, які під воду уходять, і, власне, в яких ці десантні кораблі могли завантажуватись топ-паливом з цієї нафтобази. І за оцінкою Максима Майорова, це не просто руйнування інфраструктури або знищення запасів паливних ресурсів, це удар саме по військовому об'єкту, одному з найважливіших в Севастополі. І хочу зауважити, що також поблизу цієї нафтобази розташовується аеродром і військове містечко окремої бригади морської піхоти Чорноморського флоту Росії 810-ї, які якраз за зауваженням Максима Майорова і мали нібито захищати оцю нафтобазу. Руслане, дякую за цю інформацію. Так, і за цей моніторинг. Ми, звісно, стежимо і далі за розвитком подій в тимчасово окупованому Криму. Руслан Халапов, журналіст «Суспільне Крим», про пожежу, яка в Козачій бухті в тимчасово окупованому Севастополі спалахнула. І ми почули, що поряд розташовано, зокрема, важливі для окупантів військові об'єкти.